Всім привіт! Робимо ганаш, основу для трюфельних цукерок. Змішуємо шоколад, смородинове пюре, і глюкозний сироп. Прогріваємо в мікрохвильовці по 30 секунд імпульсом. Додаємо розтоплене какао-масло. Додаємо вершкове масло кімнатної температури. Все перемішуємо і пробиваємо блендером. Ось такий ганаш у нас вийшов. Закриваємо плівкою контакт і ставимо в холодильник на 8 годин на стабілізацію.